Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pet House, і сьогодні ми до вас зі смачними новинками від OptiMeal – повнораціонними вологими кормами для песиків. Ці апетитні раціони мають високий вміст білків тваринного походження, а також багаті на клітковину, вітаміни та антиоксиданти у вигляді овочів, фруктів та ягід у складі. Такі вологі корми стануть чудовим додатковим джерелом води для собань. До того ж, суперпреміум формула раціонів виготовлена під контролем ветеринарів за технологією швейцарської компанії Swiss Pet Nutrition Group. Тож давайте куштувати шматочки з яловичиною та журавлиною у желе. Такий корм створений для дорослих песиків усіх порід. Підійде як для доповнення до сухого або як повноцінний раціон. Частину протеїнів тваринного походження займає цікавий інгредієнт – це яловиче серце, вживання якого насичує організм улюбленця цінним білком, вітамінами та мінералами. А журавлина у складі впорається зі шкідливою мікрофлорою у сечовидільній системі. До речі, усі корми збагачені ще й формулою Immunity Support Mix для підвищення імунітету. Шматочки з лососем і лохиною у крем-соусі для дорослих собак. Таке поєднання має високу смаковитість, тому зможе потішити ваших гурманів. А додавання лохини сприяє регулюванню кровотворної функції та роботи жовчного міхура і печінки. Ще одна перевага корму – це висока засвоюваність, адже раціон враховує щоденні потреби організму, собані у калоріях і нутрієнтах. А завжди бути красивим і здоровим песиком, мати здорову шкіру та шерсть допоможуть ненасичені жирні кислоти – цинк та біотин. Шматочки з кроликом і чорницею у соусі для дорослих собак усіх порід. М'ясо кроля забезпечить улюбленця незамінними амінокислотами, а чорниця стане чудовим антиоксидантом, що запобігатиме старінню клітин і пригнічуватиме запальні процеси в організмі тварини. А в якості додаткового джерела природних вітамінів, пребіотиків та антиоксидантів у складі містяться квіти чорнобривців, ромашки, кропива, корінь лопуха, чебрець, журавлина тощо. Шматочки з індичкою та морквою у соусі для цуценят всіх порід віком від 2 до 12 місяців. Такий варіант вологого корму для звіромаляка містить необхідні амінокислоти, вітаміни, мінерали, а також потрібну кількість клітковини для його здорового зростання та активних ігор. Індичка відмінно смакуватиме цуценяті, а морква завдяки бета-каротину, що в організмі перетворюється у вітамін А, сприятиме хорошому зору та підсилюватиме імунну функцію. До того ж, корм має високий вміст очищеної води, тож стане не лише джерелом додаткової вологи, а й позитивно впливатиме на здоров'я сечовидільної системи улюбленця. Тож, поєднувати смачне та корисне для песика в харчуванні можливо. Особливо, якщо ваш домашній хижак полюбляє куштувати щось новеньке. Ми з Руді бажаємо вашим звірятам поживних та смачних трапез. А більше деталей про вологі корми OptiMeal для гавчиків ви зможете знайти на нашому сайті або в додатку Pet House. Не забудьте тапнути лайк цьому відео та підписатись на наші соцмережі. Зустрінемось у нових оглядах. Па-па!